Микола носов Незнайко на місяці. ЧАСТИНА 14 Розділ 22 Як Незнайко та Козлик Прибули до Санкомарика Поклавши витягнуті з циліндра речі на невеличкий столик біля вікна вагона, Скуперфільд уважно оглянув свій головний убір. І, побачивши на ньому брудну пляму, заходився щищати її рукавом. Розмазавши бруд рівномірно по всьому циліндру, він заспокоївся і склав свої речі назад у циліндр, а потім сховав циліндра під лавку. В цю мить Скуперфільд побачив провідника, який проходив по вагону, і, довідавшись від нього, що поїзд прибуває у Брехенвіль у третій годині ранку, попросив розбудити його. Добре, добре. Сказав провідник. Недобре добре, а неодмінно розбудіть, пробурчав Скуперфільд. Прошу зважити, що я сплю дуже міцно і проситиму дати мені ще поспати. Але ви не слухайте мене, хапайте просто за комір і випихайте з вагона. Побачивши, що товстенький пасажир, який сидів навпроти, читає газети, Скуперфільд попросив дати і йому почитати давилонські гуморески. Взявши газету, він прочитав у ній повідомлення про різні крадіжки, пограбування, убивства, підпали та отруєння, що сталися за день, а тоді почав читати анекдотики, які його вельми розвеселили і створили йому добрий настрій. Покінчивши з анекдотиками, він хотів узятися до художніх оповідань, але його увагу привернула вже відома нам статейка. В якій писалося про гігантські акції. Прочитавши цю статейку, Скуперфільд глибоко задумався. Він добре знав, що газета Давилонські гуморески належала мільярдерові спруцу, тому в ній друкувалося тільки те, що могло дати вигоду цьому багачеві. Отже, спруцу вигідно, щоб перестали купувати гігантські акції. сказав сам собі скуперфільд. Може, йому навіть хочеться, щоб ціни на них упали? Так, так, який же я телепень, що не додумався до цього зразу. Недарма спруц так старався, щоб ми Жуліо зникли з грішми. Адже як тільки вони зникнуть, ціни на акції неодмінно впадуть. Тоді пан спруц дешево скупить їх. А коли ціна знову підскочить, продасть і розбагатіє ще більше. Що ж, треба перебігти спруцові дорогу і скупити гігантські акції раніше за нього, це буде вигідне дільце. Зрадівши, що він придумав діло, на якому зможе нажити величезні бариші, Скуперфільд потирав від задоволення руки і навіть щось потихеньку заспівав. Помітивши, однак, що вже настала ніч, і багато пасажирів сплять, він вирішив, що і йому пора спати, тим паче, що минулу ніч він зовсім не спав. Розстеливши залишену провідником постіль, скуперфільд простягся на повен зріст на лавці, сказавши подумки Ну, братику, в поїзді спати це не те, що в дуплі. Він уже готовий був заснути. Але надумав перевірити, чи не поцупив хто з під лавки циліндра. Засунувши руку під лавку, він упевнився, що циліндр на місці. Це заспокоїло Скоперфілда, але якраз у цю мить він чомусь згадав про свою палицю. Помацавши рукою на підлозі і не знайшовши палиці, він почав шукати її у себе на лавці, потім на лавці утовстуна, який у цей час уже хропів, накрившись газетою. Зазирнув навіть на верхні полиці, де спали незнайко з козликом. Палиці ніде не було. А може, я прийшов у вагон уже без палиці? майнула в скуперфільда думка. Може, я десь забув її? Він почав пригадувати, що й справді давно не бачив своєї палиці, і помало йому стало ясно, що він забув її або в готелі, куди заходив, щоб забрати свої речі. Або в машині у коротунчика, який підвіз його, або у тих коротунчиків, які частували його окропом. А може, вона зосталася в дуплі? мало не закричав Скуперфільд. Він уже хотів зажадати, щоб зупинили поїзд, бо вирішив їхати назад шукати палицю, але зрозумів, що це обійдеться йому набагато дорожче, ніж купити нову палицю. Тому він знову поклав голову на подушку і спробував заснути. Але думка про те, що доведеться витратити гроші на нову палицю, не давала йому спокою. Він з усіх сил намагався пригадати, де ж залишив палицю, однак міг згадати лише те, що тримав палицю в руках, коли луснув нею по голові Жуліо. — А добряче я його вперіщив тоді, подумав він. І все таки ця думка не дала йому полегкості, його гризла досада, згадав, скільки грошей заплатив за палицю і проклинався себе за те, що купив палицю з кістяним набалдашником, а не з залізним, та обійшлася б йому значно дешевше. Невідомо, доки тривали б його муки, якби не несподівана пригода перед тим як лягти спати. Незнайко і козлик вирішили попити газованої водички з сиропом. Відкупоривши пляшку, вони половину води випили, а половину лишили на ніч. Щоб пляшка часом не перекинулася вночі, козлик поставив її на своїй полиці біля стіни вагона і підпер з боку подушкою, на якій спав. Уночі від тряски вагона подушка потроху сунулася вбік, пляшка від цього нахилилась. І газована вода почала капати з шийки. Скуперфільд, місце, якого було під козликом, ураз помітив, що зверху щось капає. Підставивши долоню, він зібрав у ній кілька краплин і, лизнувши їх язиком, визначив, що капає газована вода з сиропом. Вважаючи нерозумним допускати, щоб цей корисний напій пропадав даремно, він підставив під краплини рота. Намагаючись роззявити його якомога ширше, пляшка тим часом нахилилася вітряски дужче, і вода потекла з неї тоненькою цівкою, зі смаком ковтаючи цю солодку й пахучу рідину, що приємно пощипувала за язик. Скуперфільд прикидав подумки, скільки б коштувала йому газована вода, коли б довелося заплатити за неї. Цю суму він віднімав від суми, витраченої за загублену палицю, і відчував задоволення, що сума пропажі ніби ставала меншою. Пляшка тим часом нахилилася більше, і газована вода текла, не перестаючи. Відповідно до цього, текли й думки в голові Скуперфільда. Поступово захопившись, він уже мріяв про те, як було б добре. Коли б у кожній залізничній поїздці йому вдавалося випити хоча б пляшку газованої води безплатно. Поділивши ціну загубленої палиці на ціну пляшки газованої води з сиропом, він підрахував, скільки разів йому довелося проїхати залізницею, щоб повернути гроші, витрачені на купівлю палиці, захопившись цими приємними розрахунками. Скуперфільд поступово забув про свої прикрощі, і у нього знову з'явився гарний настрій. Якраз у цю мить пляшка зовсім перекинулась і, полетівши вниз, ударила скуперфільда по лобі. От завжди так, пробурмотів скуперфільд, схопившись за лоба руками. Не встигнеш відчути задоволення, як доводиться за це ще й розплачуватися. Прокляте життя, щоб воно провалилося на місці. Помацавши лоба, він пересвідчився, що цього разу відбувся гулею. Почуваючи, що біль від удару потроху минає, він заспокоївся і, нарешті, заснув. А поїзд мчав і мчав уперед. Колеса ритмічно постукували. Час теж не стояв на місці. Коли скуперфільд заснув, було далеко за північ. Не минуло й двох годин. Як попереду засвітилися вогні Брехенвіля, колеса застокотіли по стрілках, поїзд уповільнив хід і невдовзі зупинився. Але скуперфільд спав собі далі. Провідник забув його розбудити і згадав про це лише тоді, коли поїзд уже відійшов від станції. От так штука. вигукнув провідник, зупиняючись біля скуперфільда. Здається, цей дивак хотів вийти в Брехенвілі. Так, і справді. Ну що ж, висаджу його на наступній станції, а в Брехенвілі він зможе повернутися приміським поїздом, тепер уже все одно нічого не вдієш. Щоб уникнути неприємних розмов, він вирішив поки що не будити Скуперфільда, а почав термосити його, як тільки поїзд зупинився на наступній станції, що мала якусь дивну назву. Паноптикум. Вставайте скоріше, вам пора виходити. кричав провідник і смикав Скуперфільда за плече. У відповідь на це, скуперфільд тільки відмахувався рукою і хропів собі, наче зверталися не до нього. Побачивши, що поїзд скоро відійде від цієї станції, провідник розсердився не на жарт і закричав Скуперфільдові прямо у вухо Слухайте, мій добродію, перестаньте дурня клеїти. А то вам доведеться заплатити штраф за проїзд без квитка. Ваш квиток дійсний тільки до Брехенвіля. Почувши, що йому доведеться за щось там платити, але не второпавши за що, Скуперфільд на хвилинку прокинувся, зіскочив з лави й осовіло втупився в провідника. Скориставшись цього, провідник схопив його за комір, притягнув до виходу і випхнув на перон. Повернувшись назад, він підняв газету, що валялася на підлозі, дістав з під лавки циліндр, напханий усякою всячиною, і, підійшовши до дверей, тицнув усе це в руки ошелешеному скуперфільдові. Скуперфільд хотів щось запитати і уже розявив був рота, але поїзд саме в цю мить рушив, і він так і залишився стояти на пероні, роззявивши рота. Незнайко та козлик навіть не чули, що сталося вночі. Вони спали досить міцно, бо минулої ночі їм не вдалося як слід виспатися через кіножахи. Вже давно розвиднілось, а вони все спали і напевно проїхали б і сан комарик, якби провідник не розбудив їх. Гей, hey! закричав він. Вам, певно, хочеться теж проспати свою станцію? Ану, вставайте. Побачивши, що незнайко та козлик навіть не ворухнулися, він почав стукати по їхніх полицях стальними щипцями якими пробивав квитки. Почувши стукіт, незнайко та козлик, прокинулись, і саме вчасно поїзд уже підходив до станції. Багато пасажирів, схопивши свої валізи та клунки з речами, товпилися біля дверей вагона. Незнайко і козлик зіскочили з своїх полиць і теж почали пробиратися до виходу. Сан Комарик було великим містом, тому тут виходило багато пасажирів. Як тільки поїзд зупинився, широкий перон одразу ж заповнився приїжджими, які одразу змішалися з тими, що зустрічали, від'їжджали і проводжали. Вийшовши з вагону, незнайко та козлик стали озиратися біч, сподіваючись побачити в цьому строкатому натовпі Мигу та Жуліо. Перед ними мелькало багато облич, але жодного схожого на Мигу та Жуліо не було. А може, вони зустрічають нас біля іншого вагона, висловив припущення незнайко, ставши навшпиньки і намагаючись над головами розгледіти, що робилося біля інших вагонів. Почекаємо, сказав Козлик. Нам нікуди поспішати, скоро перон обезлюдніє, і вони побачать нас, або ми їх, сказав незнайко. «А вже ж, або ми їх, підтвердив Козлик. Скоро натовп тих, що приїхали, і тих, що зустрічали, відринув, а після відходу поїзда розійшлися й ті, що проводжали. Перон спорожнів, і на ньому не залишилося нікого, крім незнайка та козлика. Що ж це? дивувався козлик. Правду кажучи, у мене ці мига та жуліо ніколи не викликали довір'я. Я вже чекав, що вони встругнуть з нами якийсь кепський жарт. А може, вони помилились. І прийдуть зустрічати нас до наступного поїзда. До них підійшов залізничний службовець у форманому кашкеті і спитав, що вони тут роблять. Нас, розумієте, повинні були зустрічати, але не зустріли, пояснив козлик. Ну, не зустріли, так іншим разом зустрінуть, а стовбичити тут нічого. Це заборонено правилами, сказав службовець. А коли прибуде наступний поїзд з Давелона спитав козлик. Завтра в цей же час, відповів службовець і подався далі. Що ж, прийдемо сюди завтра. Може, вони переплутали дні, сказав козлик. Вони пройшли через вокзал і попрямували вулицею. Що ж нам тепер робити? спитав незнайко. Треба десь роздобути грошей, відповів козлик. У нас із тобою навіть на обід нема, та й на нічліг дістати треба. А де ж ми роздобуватимемо гроші? Ну, доведеться шукати роботу. Ти коли-небудь служив у ресторані? Ніколи в житті, признався незнайко. Найкраще, сказав Козлик, це десь у ресторані офіціантом влаштуватися або кухарем ближче до їжі, пояснив він. Я колись уже служив у ресторані швейцаром, бачив, як офіціанти працюють. Нічого складного, тільки влаштуватися важко. Завжди всі місця зайняті. Побачивши по дорозі ресторан, козлик сміливо відчинив двері, і вони з незнайком зайшли. Для сніданку час уже був пізній, а для обіду ще ранній. тому в ресторані відвідувачів не було. За буфетним прилавком стояв хазяїн ресторану. Він заклопотано цокав на рахівниці, підраховуючи, чи то прибутки, чи то видатки. І козлик, побачивши його, спитав Вам кухарі або офіціанти не потрібні. Хазяїн перестав цокати на рахівниці і, зиркнувши на незнайка та козлика, спитав А хто з вас кухар? Я кухар, відповів козлик. А ось він офіціант. Який же з тебе кухар? усміхнувся хазяїн. Кухарі завжди бувають товстенькі, а ти он який худий. Ви тільки візьміть мене, я обов'язково потовстію, відповів козлик. От ти спочатку потовстій, а тоді я тебе візьму, сердито буркнув хазяїн. А чи не можна в такому разі усьому кухарем? Козлик показав на незнайка. Він, здається, товстіший за мене. Але ж ти сказав, що він офіціант, а не кухар, заперечив хазяїн. Це нічого, він може й кухарем. Ти справді вмієш готувати їжу, звернувся хазяїн до незнайка. Точно не скажу, бо ні разу не пробував, відповів незнайко. Треба спробувати. Ні, відповів хазяїн. Мені такий кухар не потрібен. І взагалі мені кухар не потрібен, у мене вже є кухар. Тоді візьміть його за помічника, запропонував козлик. І помічник не потрібен? Тоді візьміть нас за офіціантів. І офіціанти не потрібні, мені своїх офіціантів доведеться звільняти. Бачиш, відвідувачів зовсім нема. Ну, візьміть нас хоч посуд мити, не вгавав козлик. У мене є кому мити посуд, махнув хазяїн рукою. Який осел? вилаяв козлик хазяїна, коли вони з незнайком вийшли на вулицю. Ну, скажи, будь ласка, яка йому різниця, хто з нас кухар, ти чи я, якщо йому взагалі кухарі не потрібні? Тільки час на розмови змарнували, в другому ресторані розмова була приблизно така ж довідавшись, що знає та козлик згодні працювати в його ресторані, бути кухарями, офіціантами, буфетниками, пекарями, касирами, перемивальниками посуду, натирачами підлоги, директорами, нічними сторожами, швейцарами. Хазяїн запитав, І ви все це можете? Все можемо, запевнив Козлик. А пророкувати майбутнє можете? Чого ні, того ні, розвів Козлик руками. Пророкувати майбутнє, на жаль, не можемо. А я от вам напророчу ваше майбутнє, сказав хазяїн. Зараз ви вилетите за двері і ніколи більше сюди не повернетесь ж Чому? спитав козлик. Та тому, що я так напророчив. Цей теж осел, виніс свій присуд козлик, опинившись за дверима. На його місці я б не гірше пророкував. У наступному ресторані розмова була ще коротша. Не встиг козлик роззявити рота, як хазяїн грюкнув кулаком по столу і гаркнув Геть, І щоб я тебе більше не бачив. Коротко, але не зовсім чемно, мовив козлик. Цілком зрозуміло, що ці слова теж були сказані вже на вулиці. Перші невдачі не збентежили козлика. Вони з незнайком щодовго довго ходили по ресторанах, але всюди їм відмовляли, насміхалися з них. Після цього вони почали ходити по магазинах, бажаючи найнятися продавцями, з таким самим успіхом. Власники магазинів цікавилися більше покупцями, ніж продавцями. Скоро настав вечір. Повсюди спалахнули яскраві вогні реклам. Центральні вулиці міста, куди забрили в цей час незнайко з козликом, засяяли електричним світлом, Задзвоніли веселощами й музикою. Кругом гуляли й танцювали коротончики, скрипіли гойдалки, оберталися каруселі. Чортове колесо та інші пристосування для веселого дозвілля. У цьому співвідношенні Санкомарик нічим не відрізнявся від інших великих місячних міст. Незнайко та козлик заздро поглядали на коротунчиків, які сиділи біля ресторанів за столиками і їли різні смачні страви. Дивитися на все це і не мати можливості вгамувати голод було дуже важко. Найкращий спосіб заглушити апетит. Це дивитись у криві дзеркала, сказав козлик. Я особисто завжди так роблю. Коли смієшся, голод не так сильно відчувається. Вони почали блукати вздовж кривих дзеркал, виставлених край тротуару, і роздивлятися свої відображення. Одне з дзеркал так спотворило їхні фізіономії, що незнайкий козлик, незважаючи на кепський настрій, не змогли втриматись від сміху. Посміявшись, незнайко помітив, що їсти і справді хочеться менше. В цей час вони побачили коротунчиків, які стовпились перед невеличким дерев'яним помостом, над яким красувалася вивіска Веселий балаганчик. На помості, за завісою, зробленою із звичайного простирадла, стояв якийсь кумедний коротунчик. Він просунув голову в круглий отвір посеред простирадла. А глядачі, які стояли біля помосту, шпурляли в нього гумовими м'ячами, цілячись просто в обличчя. Коротунчик кумедно кривлявся і безглуздо шарпався то в один бік, то в інший, намагаючись уберегти обличчя від ударів, і це дуже звеселяло глядачів. Почувши сміх, незнайко та Козлик підійшли ближче і теж почали реготати, спостерігаючи кумедні гримаси. Цього потішного коротунчика. Навіщо ж він так? спитав, задихаючись від сміху, незнайко. Це ж, мабуть, боляче, коли по обличчю м'ячем. Звісно, боляче, відповів козлик, але ж треба якось заробляти на життя. Йому хазяїн платить за це. І незнайко побачив господаря балаганчика. Він стояв біля великої білої корзини, доверху наповненої гумовими м'ячами. Кожен, хто хотів шпурнути м'яча в коротунчика, платив господареві сантик. Якраз у цю мить якийсь глядач, бажаючи потішити себе й інших, заплатив одразу за п'ять м'ячів і почав шпурляти їх в обличчя коротунчика. Від чотирьох м'ячів коротунчикові вдалося ухилитися, зате п'ятий влучив йому просто в око, та ще й з такою силою, що повіка вмить розпухла. Око в бідолахи заплющилося і перестало бачити. Зляканий коротунчик сказав, що сьогодні він уже не зможе працювати і пішов додому. Хазяїн балаганчика, однак, не розгубився і, вилізши на поміст, закричав Ану, друзі, хто хоче заробити три фертинги? Плачу цілих три фертинги тому, хто протримається до закриття. Вставай сам. закричав хтось із глядачів. Ану, підставляй свою товсту пику. В цей час козлик швидко пробрався крізь натовп і, вискочивши на поміст, сказав Давай я спробую. Спробуй, спробуй, тільки не пищи, коли дістанеш м'ячиком по носі, почулося з натовпу. Усі навкруг засміялися. Намагаючись не звертати уваги на насмішки коротунчиків, козлик сховався за завісу і просунув у отвір голову. Він одразу ж побачив, що завіса не дає можливості сильно відхиляти голову, і діяти тут треба якнайспритніше. Не встиг він оглянутися довкола, як гра почалася, і досить влучно кинутий м'яч стукнув його по лобі. Це на секунду приголомшило козлика і нагадало, що ловити гав тут не можна. Після першого удару по лобі було кілька сильних ударів по щоках, а один м'яч. Влучив йому навіть у ніс, але найдужчий удар припав йому в вухо. Біль був такий, що у козлика мимоволі виступили на очах сльози. Щоб якось ухилитись від м'ячів, він шарпався з одного боку в інший, зажмурився, намагаючись оберегти очі, і від цього виходили дуже смішні гримаси. Глядачі веселилися від душі, почувши сміх, до натовпу приставали нові перехожі. Торгівля м'ячами йшла дуже жваво, хазяїн ледве встигав брати гроші, але незнайкові цього разу було не до сміху. Він стежив за рухами свого друга, серце йому завмирало, і незнайко переживав таке почуття, ніби удари сипались не на козлика, а на нього самого. Він ладен був благати коротунчиків, щоб вони не кривдили бідного козлика. Ладен був лупцювати всіх, хто кидав у нього м'ячі, а за й господаря балаганчика, який придумав цю безглузду розвагу заради власної вигоди. А час минав, у повітря ставало холодніше. Невдовзі натовп почав потроху рідшати, а потім і зовсім розійшовся. Хазяїн дав козлукові три фертинги найдрібнішими монетками. І закрив свій веселий балаганчик на ніч. За п'ять хвилин незнайко й козлик сиділи в теплому приміщенні їдальні і апетитно вминали смачний перловий суп з пирогами та гречану кашу з маслом. Козлик аж кректав від задоволення, смокав губами і мружився, мов голодне кошеня, яке принесли з морозу і почастували сметанкою. Незнайко теж на всі заставки розхвалював і суп, і кашу, і пироги. Після пережитих хвилювань їжа видавалася йому особливо смачною. Кінець 14 частини. Далі буде. Підписуйтесь на канал Світ Казок, ставте пальчики вгору, і скоро почуємось!